Робоча частина тижня добігає кінця. Мої вітання усім глядачам. Ця п'ятниця відзначилась так. Вікно в Європу майже прорубали. Хлібом, сіллю та гектарами припрошуємо інвесторів. Антикорупціонера затримали за хабар. Майдан стояв не дарма. Сьогодні у Брюсселі Україна підписала економічну частину угоди про асоціацію з ЄС. Нагадаємо, саме відстрочка цієї події колишньою владою підняла народ. Тепер під документом свої підписи поставили президент України Петро Порошенко та президент Ради ЄС Герман Ван Ромпей. Для нашої держави угода означає зміни в управлінні фінансами та плануванні держбюджету. Переглянуть і функції контрольно-ревізійного управління та рахункової палати. Більше уваги будуть приділяти захисту прав споживачів. Окрім того, на території України діятимуть європейські стандарти контролю якості продукції. Вітчизняні товари стануть максимально безпечними. Відкриються двері і для експорту їх до ЄС. Виробники зможуть заробити на цьому більше 380 мільйонів євро на рік. Тепер документ мають ратифікувати українському парламенті. В ЄС наголошують, це треба робити якнайшвидше, не пізніше літа. Інакше Україна може втратити частину торгівельних преференцій 2014 року. І окрім України, угоди з ЄС сьогодні підписали Молдова і Грузія. Ну, а у Вінниці вже закладають основу для співпраці з інвесторами. Для них спеціально облаштують промислову зону площею 80 гектарів. Створено індустріального парку, дали добро вінницькі депутати сьогодні, а ще проголосували про забезпечення роти охорони, яка з'явиться у місті. На закупівлю амуніції та військового обладнання у мерії виділять більше мільйона гривень. Продовжує тему Ростислава Зорбінська. Вінницькі депутати продовжують підвищувати обороноздатність міста. З кінця лютого на кожній сесії для цього виділяли гроші в залежності від потреби. Сьогодні погодились забезпечити роту охорони. На закупівлю бронежилетів, маскувальних халатів, приладів нічного бачення виділили понад мільйон гривень. Кожну витрачену копійку пообіцяли проконтролювати. По закону ми повинні перерахувати ці кошти на військовий комісаріат, але контроль щодо закупки, якості того обладнання, яке буде закуплено, кількості і ціни, саме головне, да, однозначно буде контролюватися з боку Вінницької міської ради. Роту охорони задіюватимуть на стратегічно важливих для міста об'єктах та блокпостах. Це, вважає Дипкорпус, сприятиме його обороноздатності і в певній мірі заспокоїть інвесторів. Для них у Вінниці облаштують промислову зону площею 80 гектарів. Ця територія буде розподілена на якісь певні такі земельні ділянки, умовно кажучи, від 5 до 10 до 15 гектарів з відповідною інфраструктурою, це згідно закону так передбачено. І буде пропонуватися для тих інвесторів, які мають бажання зайти на територію міста Вінниці, земельна ділянка, підключення до мереж, загальний розвиток інфраструктури разом з містом і інвестора. І тобто створення, в першу чергу, це створення нових робочих місць і розвиток промислової зони в тому районі. Територію під будівництво індустріального парку в районі Тяжилова відвели ще в 2008-му. Втім, криза завадила втілити цей проект, та й законодавчо це стало можливим лише 2 роки тому. Наразі депутати визначились, парку бути. В найближчий час розроблять його концепцію. Ростислава Зарубінська, Тарас Олійник, телеканал «Віта». До того ж, вінничани діляться досвідом створення українського прозорого міста із представниками Івано-Франківська, Луцька та Миколаєва. Модель заснована на IT-рішеннях та покращенні онлайн-доступу городян до будь-якої інформації про роботу влади. Виконуючий обов'язків міського голови Сергій Моргунов наголосив, прозорим місто роблять не скляні кабінети, а зрозумілі дії та рішень посадовців. Ну і, звісно ж, зворотній зв'язок із громадянами. Європейська комісія надала Вінниці 200 тисяч євро на реалізацію проєкту, що базується на словацькому досвіді. Перший етап вже пройдено, на черзі другий. Він передбачає поширення набутих знань серед інших громад. Головна позиція зараз в тому, що громадські активісти мають сьогодні не просто палити шин, не просто казати, як все погано, чи як воно там мало би бути, а просто брати і робити щось разом з владою. І брати відповідальність за те, що відбувається в місті.
бути не просто відповідальними, а проактивно відповідальними, просто творити. В кожній країні світу є корупція. І якщо ми хочемо її знищити, до влади потрібно вибирати фахівців своєї справи. І вони мають піклуватися за своє місто. І найголовніше, за кожним рішенням посадовця повинні спостерігати громадяни міста. Дякую, що з нами. Ми продовжуємо наш випуск. Далі поговоримо про таке. Броня Вінницького форту стає на захист. Комісіонка від Мін'юсту. У Вінниці навіть квітники українізуються. Вісімдесят бронежилетів 4-го класу захисту передали військовим керівники Вінниччини. Ще у травні сесією облради було виділено більше 3 мільйонів гривень для забезпечення потреб новоствореного батальйону територіальної оборони. 1,5 мільйони із цих грошей мали піти саме на бронежилети. Але в Україні є лише одне сертифіковане підприємство, що має право виготовляти ці елементи захисту. Його спроможність 250 одиниць у 3 зміни. Цього замало, аби задовольнити нинішній попит. А ще, звичайно, виникають труднощі із тендерними процедурами. Тож влада не стала чекати черги. Спільно з благодійним фондом «Без кордонів» звернулася до вінницького підприємства «Форт». Готові 80 жилетів уже передали військовим. На черзі ще 300. Придбані вони на гроші благодійників. Один такий коштує 942 гривні. Усі пройшли прискіпливу перевірку. На «Форті» створили комісію офіційну, і не з 25 метрів, як це там інструкціями, а з 10 метрів ми відстріляли цей метал і ці бронежилети. Є акт за підписом представників форту, в присутності директора. Результати чудові, просто, ну, як ліпешечки ці пулі, і 7,62, і там окремі ще специфічні. Така підмога саме вчасно, адже перемир'ю кінець. Сьогодні о 22-й годині спливає термін припинення вогню на Донбасі. Про це заявив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Але перемир'я виявилось одностороннім. Лише за останню добу було скоєно 11 обстрілів блокпостів та позицій українських силовиків і підрозділів Збройних сил в районі Слов'янська, Артемівська, Кривої Луки та Краматорська. Українські військові захопили 2 танки бойовиків. Також бійцями Нацгвардії був підбитий ще один літак. Походження техніки з'ясовують. Тим часом справа антикорупціонерів обростає пікантними подробностями. Лідера батьківщини молодої Вадима Кудіярова разом із поплічником доправили до ізолятора тимчасового тримання. Про це журналістам повідомив заступник прокурора області Анатолій Максимюк. Хоча імен не називав, наша Марина Микитенко знала, про кого йде мова. 2 дні тому правоохоронці затримали безробітного, коли він отримував 25 тисяч доларів від Тетяни Антонець, колишнього головного лікаря обласної дитячої лікарні. Перед тим вона написала заяву до міліції. Мовляв, 75 тисяч зелених за допомогу у поновленні на посаді у неї вимагає лідер батьківщини молодої Вадим Кудіяров. Але після зустрічі з вимагачами сума зросла. Спочатку перемовини вів громадський активіст і запропонував суму 75 тисяч доларів. Потім, коли звели суддею, при розмові втрьох, коли вони втрьох розмовляли, ця сума виросла до 100 тисяч доларів. Передавалася сума 25 тисяч доларів, оскільки заявник сказав, що він одночасно таку суму не зможе зібрати. Ну, так вони домовилися. Суддю від роботи не відсторонили і про підозру не оголосили, як пояснює прокурор, тому що ведеться слідство. А от діяльністю антикорупційного комітету при облраді і самого Вадима Кудіярова зацікавились. Ця людина, вона називалась членом однієї з організацій антикорупційного комітету, яка боролась за те, щоб ліквідувати в Вінниці, в Вінницькій області корупцію. Після скандалу в облраді від антикорупційного комітету відхрестились, хоча про його утворення офіційно повідомили в середині березня. А в квітні голова комітету Ольга Брига, Вадим Кудіяров та депутат облради Віталій Мрачковський спільно прозвітували про результати роботи перших 10 днів. Інформація про прес-конференцію разом з фото знаходиться у вільному доступі на сайті державної адміністрації. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».
Арештоване судом майно українців продаватимуть із молотка. Взяти участь у електронних торгах зможе будь-хто із бажаючих. Перший аукціон відбудеться вже в липні. На нього виставлятимуть побутові речі, меблі, одяг, техніку, автомобілі і нерухомість. Процедура прозора і анонімна. Принаймні в цьому переконують представники Державної виконавчої служби. Тетяна Орлова слухала. Перші електронні торги арештованим майном відбудуться 1 липня. У пілотному проєкті Мін'юсту задіяні Вінницька, Дніпропетровська, Львівська області та Київ. До кінця року в Мін'юсті обіцяють приєднати до процедури і решту областей. Кожна особа подає свої заявки на торги, подає свої цінові пропозиції. Особи ці не персоніфіковані на сайті, тобто побачити, скажімо так, персональні дані неможливо. Просто ідентифікується особа як там учасник 1, учасник 2, учасник 3. На торги майно потрапляє через місяць після публікації на сайті. До того його оцінюють експерти. Зберігається крам на складах довіреного представника Мін'юсту, а у деяких випадках – у колишніх власників. Після того, як представник Державної виконавчої служби розмістив відповідний лот, тобто опублікував його в системі, надалі всі процеси проходять повністю автоматично, без будь-якого втручання будь-яких осіб. Тобто автоматично визначається дата торгів, автоматично визначається крок торгів і, відповідно, автоматично також проходить реєстрація учасників. Для участі в торгах охочим слід зареєструватись на сайті. Там можна побачити всі виставлені лоти, а після сплати 5% вартості обраного – взяти участь у його розіграші. Торги тривають на протязі одного дня, розпочинаються вони з 9-ї години і тривають до 18-ї години. Але якщо протягом 5 хвилин до завершення терміну дії торгів, тобто до 18-ї години, будь-хто з учасників подає нову цінову пропозицію, такі торги автоматично продовжуються на 30 хвилин. Але загальний час такого продовження не може перевищувати 6 годин. Тобто торги максимально мають закінчитись о 24-й годині цього ж дня. Асортимент виставленого на аукціон товару різноманітний – від свяхів та взуття до автівок і нерухомості. Із Вінницької області на продаж виставлено 209 лотів. Особа, яка торги виграла, має на протязі 7 днів надати підписаний протокол, ну і відповідно сплатити кошти за оце майно. Після того, як людина сплатила повністю кошти, тобто людина, яка виграла, сплатила ці кошти за майно, на протязі 3 робочих днів, відповідно, грошові кошти повертаються всім іншим учасникам у цього гарантованого внеску. Якщо ж переможець вчасно не розрахується, його виграш продадуть наступному учасникові, а 5% внесок не повернуть. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Пам'ятник української пісні, що на площі Незалежності, одягли у вишиванку. Перевтілили в скульптуру, вирішили Молодіжна рада Вінниці до Дня Конституції. Принарядити символ у національний одяг взявся голова ради Дмитро Мира. У люльці він піднявся на висоту приблизно 15 метрів. Каже, заради того, аби підняти патріотичний дух вінничан та показати єдність і незламність духу української нації. У вишиванці дівчина-пам'ятник пробуде, допоки не замаститься. На мою думку, це добре, що вдягли її вишиванку, тому що зараз це, ну особливо зараз, коли в Україні така ситуація, це дуже патріотично. Мені дуже подобається, тому що шито буде дуже цікаво. А Вінниця любить таке. Подібні акції вже проходили раніше і в місті Вінниці, і в місті Одесі, і в Донецьких, і в Луганських областях, в Донецьких, Луганських областях. І ну, можемо сказати так, що в центральних регіонах ми сподіваємося, що вперше. Також молоді люди також одяглися у вишиті сорочки, в руках тримали плакати, де прописані основні положення Конституції України про унітарність, суверенність і незалежність нашої країни. Так вони простояли деякий час, ну а потім заспівали.
За кращу клумбу із національним колоритом змагалися, в свою чергу, вінницькі медики. На території ендокринологічного центру його працівники 2 місяці вирощували квіти та створювали композиції. Сьогодні журі виносило вирок. Змагання приурочили до Дня медика та народження Конституції. Про квіткарів у білих халатах – наша Олена Гук. Це робота команди квіткарів з поліклініки ендокринологічного центру. Акушерка Олена Сенник – одна з авторів композиції з шин. Розповідає, трудилися усім колективом після роботи до пізнього вечора. Квіти купували, шини для клумби збирали звідусіль. Знайомих, і в друзів, і на шиномонтажі, і лікарі привозили свої автошини, скручували і вирізали, і лобзиком. І вирізали і болгаркою, як що вийшло ще. Створювати клумби на 32 гектарах парку лікарні заходилися усі 9 відділень. Оцінювали роботи квіткарів у білих халатах художники, дизайнери та представники Зеленбуду. Система 12-бальна, серед номінацій – креативність, творчість, екологічність та підбір рослин. Квіти вічно зелені, сортовий асортимент, наявність там не одна-дві культури, а 10-15 і більше. Це все враховується в оцінку. Але найвища оцінка була за пацієнтами ендокринологічного центру. От раніше просто була травичка низенька посіяна, а тепер клумби зробили і красиво, і уютно, і підбодрює настрій. Все, і лікуватися, звісно, приємніше. Молодці! Ідею привести до ладу клумби підкинув своїм колегам головний лікар закладу Пилип Прудеус. Конкурс приурочили до Дня Конституції, відповідно і композиції були тематичними. Національний колорит майже всюди. І як підпис автора на картині – символ медицини – чаша зі змією та доктор Айболит. Ці клумби настільки згуртували колектив, настільки максимально всіх зблизили. Кожна людина прагнула прийняти участь. Лікарі, медсестри, акушерки, санітарочки. Кожне відділення отримає заохочувальні призи. Цінні подарунки лише переможці та володарі гран-прі. Великий комп'ютер повністю в зборі будуть. Потім екскурсії для колективу будуть організовані, безкоштовні, звичайно. Ми постараємося на слід спонсорів проплатити безкоштовно, хто потребує путівки для людей, закупити їх для поїздки, для оздоровлення. Відтепер у лікарів ендокринологічного центру з'явилась суміжна спеціальність. Щодня по черзі квіткарі у білих халатах доглядатимуть свої клумби. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Ось такою видалася п'ятниця. Я ж бажаю усім мирних і вдалих вихідних. Ми побачимося вже у понеділок о 19:00. Традиційно будемо говорити лише про актуальне, бо «Віта» – живий телеканал нашого міста. Ну і далі кілька слів про погоду на день завтрашній. У суботу синоптики прогнозують у Вінниці мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці можливий невеликий туман, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря 8-13, вдень 19-24 тепла.